Святої Богородиці і Преснодєви Марії. Це молитва першого дня. Її читає новонароджену молодці священик і його тато Микола Головач. А потім освячує сина. Допоки Лука спить, мама і тато розповідають. Так вийшло, що іменно в лютому чесь вийшла, і точно теж 24 почало з нас почти. І це шоста дитина. У мене є хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. І хлопчик, і тепер знову хлопчик народився. Ну, я сказала би, що це не думала, що зачати, а в нас так вийшло, як Бог дав. А народити, чогось так, який Господь так дав, що вчора народив 24-го. Ми назвали синочка в честь Луки Кримського, воїна Ясінецького. От, він врач, хірург і єпіскоп. І ми його дуже почитаємо, і в честь нього і назвали. Звісно, тяжко, страшно, переживаєш, але буваєш на Бога, все буде добре. Про те, що в шости стануть батьками, каже Оксана Головач, дізналась 4 квітня. Трошки дуже настрашилась, тому що почала падати і плакати, що війна, і тут завагітніла. Але нічого, з Божою допомогою перенесла це все. Як кажуть, хлопчики родяться. Це Бог знає, що да. Це потрібно. Тато Микола Головач каже, старші діти зраділи новонародженому братику. Радіють, старшому 21 рік, далі дівчинка 19 років минуло. Середущі і саме менші, ну, всі дуже раді. У нас братарі. Саме перший родився 3600, тоді 4300, тоді 5300 і, слава Богу, це козаки, а дівчатка трошки менші. 4. Так, 4 кілограми. 3900 і 4. Дитина з вагою більше 6 кілограмів народилась вперше за всі 12 років роботи обласного перинатального центру, розповідає заступниця директора Хмельницької обласної лікарні з акушерсько-гінекологічної допомоги Лариса Притуляк. Вчора в нас народилось троє дітей і народилась дитина-рекордсмен по вазі, хлопчик Лука, який в нас перед цим була дитина найбільша, яка народжувалась 5 кілограм 300 грам, а це практично 6400. Набагато більше. Пологи завершились операцією кесаревого розтину, тому що плід гігант і мама сама не могла народити цього хлопчика. Перед цим ця жінка народжувала 5300 самостійно, але операція пройшла нормально, без ускладнень, дитина гарна, мама і дитина себе нормально почувають. Назвали нас мене Лука, гарний хлопчик, все добре, здоровенький. Да? Надіємося, буде гарний людина. Так. Да. Прости, щасливий. У Бога. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.